Цим ранком рідні та близькі прощалися з 3-місячною Віталіною. Дівчинка померла 24 серпня у лікарняній палаті. Причиною звернення до медиків послугував поганий апетит немовляти. Після медичного обстеження дитину направили на лікування до 8-ї міськлікарні. В 8 утра ми приїхали в лікарню. Вечером дитина почував себе ще нормально. Після першої капельниці дитину стало немножко хуже. Жена об этом сообщила докторам. Доктора говорят, это нормально. У нас все дети такие. И ставят вторую капельницу. После второй капельницы у ребенка случился приступ. У 8-й міськлікарні стверджують, дитину доправили в медзаклад у важкому стані. Ребенок поступил 23 числа в отделение сразу же реанимации, потому что он был в тяжелом состоянии. У ребенка врожденный порок сердца. И ребенок поступал в стадии декомпенсации. Все мероприятия, которые проводились в течение до суток, оказались неэффективными. Ребенок 24 в 0 часа 35 минут погиб. Лично ко мне приходили родители, даже скажу, вчера, без каких-либо претензий. Втім, рідні Віталіни іншої думки. При народженні у дівчинки дійсно діагностували порушення серцевого ритму. Та після лікування в перинатальному центрі медики констатували стабільний стан дитини. Причину смерті доньки батьки вбачають у халатності лікарів, які, за словами Даниїла, двічі призначили крапельницю з одним і тим самим препаратом. По назначенням ми порівнювали бумаги, які нам списки виписували, терапія. И реанимации назначили один и тот же препарат, который в норме лечит сердце при передозировке. Лікарняну таємницю щодо методів лікування у вісімці коментувати відмовилися. Что я должен комментировать, объясните мне? В частности, интересует вопрос о капельницах с лекарствами, которые были назначены ребенку. Это вы, дорогой, извините, я вам не буду этого говорить. Если будут какие-то запросы прокуратуры, мы все, историю подадим. Правоохоронці тим часом розпочали досудове розслідування. Тіло померлої було направлено для проведення судово-медичної експертизи, а слідчими розпочати досудове розслідування за попередньо правовою кваліфікацією, передбаченою пунктом 2, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Вказана стаття кваліфікується як умисне вбивство малолітньої дитини. Сьогодні в цій сім'ї день скорботи. Наразі рідні чекають на висновки судмедекспертизи щодо офіційної причини смерті дитини. Зі своїми підозрами батьки планують звернутися у прокуратуру. Мою дочку вже не повернеш, але те, що я зроблю, напишу заявлення, буду писати заявлення в прокуратуру, щоб розібрались. Денис Пляц, Яна Богославська, Юлія Вітряк, Микита Шевченко, Владислав Талалай, Максим Пономарьов. Цей день.